всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Які знаходяться в російському полоні, Господи, з благодаті Твої визвали, що за ним Тебе призиваємо, від найданів Твоїх віди, вивчителя приставитого тіла милостиві Боже, і заповівши перешкоди виділити невиділити порогів, сприяння усьому до визволення успішного, завершення тим, що трудяться, сотворює волості, не правда і спаси, вислухай нас і побив, і огненним воїнам військ. Військово-морських сил України і сотвори їм многая літва. Прикордонники Маріупольського загону морської охорони, Донецького прикордонного загону, військовослужбовців військово-морських сил України приєднуються до всеукраїнської акції підтримку полонених побратимів. Хлопці, з нами непорушна віра, сила, перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми тут зібралися, щоб підтримати полонених, які наразі знаходяться в Російській Федерації. Це стосується не лише тих 24 моряків, а й всіх полонених, які там знаходяться з початку війни. Ми віримо в те, що в наших хлопців він незламний, в те, що їх любов до України незламна. Віримо в те, що вони повернуться і будемо робити все можливе, щоб звільнити нашу землю від російсько-окупаційних військ.